НАТО не піде на жодні компроміси з Росією щодо України і закликає Москву змінити курс. Це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Брюсселі. Ми не підемо на компроміс щодо права України обирати свій шлях. Ми не підемо на компроміс щодо права НАТО захищати своїх союзників. І ми не будемо йти на компроміс у тому, що НАТО має партнерство з Україною. Агресор тут Росія. Це Росія використовує військову силу проти України. Незаконно анексує частину території. Агресор тут Росія. Це Росія використовує військову силу проти України. Незаконно анексує частину території. Продовжує дестабілізувати схід. І тепер ми бачимо значне нарощування військ в Україні та навколо. Саме Росія повинна змінити поведінку. Росія повинна змінити курс. Генсек НАТО також заявив, що в Альянсі бачать, як збільшується чисельність російських військових та техніки біля українського кордону. У свою чергу Володимир Зеленський зазначив, що у держав-учасниць НАТО наразі немає єдиної позиції щодо майбутнього України в Альянсі. Як ви розумієте, об'єднаною позиції щодо вступу України в НАТО серед 30 держав поки що немає. Але більшість країн нас підтримує. І так само, як і немає об'єднаної позиції серед держав щодо військової допомоги. Я тут відчуваю повну підтримку генерального секретаря, і ми знаходимо інші кроки для вирішення цих питань. Володимир Зеленський наголосив, що українська армія достатньо міцна, але її чисельність значно менша, ніж російського війська. Принагідно, президент нагадав західним партнерам у Брюсселі про те, що саме Україна нині є головним форпостом у протистоянні агресії Росії.